Так, і до нашої студії завітали Олександра Маковій, координатор проєкту «Драбина», та Дар'я Старицька, голова виокремленого підрозділу Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Free» у місті Миколаїв. Доброго ранку, дівчата. Доброго. Як настрій взагалі зранку, діліться? Було дуже тяжко вставати, але ми натхнені. Але ви молодці, так, бо так рано встати, я думаю, взагалі герої сьогоднішнього ранку, теж так раненько дівчата прийшли, щоб поділитися історією цього проєкту. Культурно-просвітницький проєкт «Драбина». Я читала у вас в анонсі, що це доволі популярно взагалі по Україні, і от вже прийшов такий проєкт до нас в місто Миколаїв. Хто був натхненником, хто вигадав, хто був ідейником цього проєкту? Ну, взагалі, цей проєкт вперше почали проводити багато років тому в Києві, і це був Олександр Ткачинський, поет, і він зараз голова Фундації регіональних ініціатив, яку ми представляємо. І цей проєкт доволі популярний, дійсно, він проводиться в Києві, в Луцьку, у Львові, в Івано-Франківську, і також в деяких інших містах, але в форматі мандрівних поетів на стільцях. Тобто відрізняється предмет, на який стають поети, але в принципі суть та сама. Ну, але ви вибрали драбину, так? Як це було, розкажіть? Бо я думаю, хто слідкував трохи і хто був, вони знають, а для тих, хто, можливо, пропустив, от як взагалі виглядає цей формат? Ну, ми поклали драбину в центрі міста, і всі охочі могли на неї піднятися і декламувати свої вірші. Чому саме драбина, а не стільчик? Тому що, як нам здається, цей формат трошки цікавіше, ніж просто на стільчик вилазити. Ну, драбина виглядає... Стільчик – це більш таке шкільне, знаєте, щось залишилось, типу, Новий рік, там, Дід Мороз, а ну, на драбину – це як піднімаєшся по якійсь сходинці свого розвитку. Тому ми вирішили взяти саме такий формат, і я вважаю, що він був доцільним і найбільш ефективним. Мені здається, це було дуже круто. То ви вирішили створити такий миколаївський формат, так? Не стільчик, а драбину. Цей формат не миколаївський, цей формат уже започаткований, ну, здається, Києвом, так, Києвом, Олександром Ткачинським. Він вперше запропонував такий формат, і його підтримав Львів, потім Харків, потім Луцьк, здається, ще Охтирка була. Ну, і ми також долучилися до такого руху, скажімо. Ну, ви молодці. Я от бачу по фото, взагалі по відгукам читала, що доволі популярно, ну так, серед молоді це популярно стало, багато прийшло. От розкажіть, які взагалі враження від цього, від цієї події? Ну, враження прекрасні, адже ми не очікували, що так багато поетів в Миколаєві, молодих саме. І в нас всі півтори години, на які був запланований захід, виходили люди і декламували свої вірші, і авторські, і просто улюблені свої. До нас прийшли як молоді поети, так і більш зрілого віку. І це було доволі цікаво. На різні теми була поезія, і любовна, і більш на українську тематику дуже багато, і просто філософське щось. А це у вас, я так розумію, було по реєстрації, тобто треба було зареєструвати, щоб декламувати, чи все ж і будь-який охочий, хто проходив, побачив, міг прийти і зачитати? Реєстрація була, можна сказати, буквально формальна, лише для того, аби ми розуміли, який кількість часу нам розраховувати, але ми охоче, ну, приймали людей, котрі проходили повз. Взагалі такий драбина – це є неформальна така якась реєстрація, а всі, хто проходять повз, люди, які зацікавлені, які почули нас, вони також можуть доєднатися. Це відкритий повністю формат. Ну, це круто. Скажіть, а ви читали вірші? Так, звичайно, всі організатори читали вірші, щоб показати на своєму прикладі, що це не страшно, що так можна. Ну і, наприклад, до нас прийшла людина, яка не могла сама читати свої вірші, і вона просила читати замість неї. Такий скромний поет, так? Дівчата, ну я взагалі знаю, ви займаєтесь розвитком, створюєте різні молодіжні проекти, щоб молодь не зупинялась, от якось розвивалась, можливо, брала якусь собі мотивацію для того, щоб розвивати свої проекти якісь влаштовувати. Що зараз плануєте? Бо осінь така пора, що хочеться полінитися, але я думаю, ви точно не лінуєтесь, ви плануєте щось цікаве, розказуйте. У нас є проект «Фрішкола», тобто ми запускаємо його 27-го
Вересень, жовтня, 27 жовтня. І формат такий, що ми розповідаємо, як саме влаштовувати свої проекти, як інтелектуально розвиватися, як створювати проектний менеджмент. Mm-hmm. Тобто це доволі таки цікавий вступ у громадську діяльність. І для того, особливо наші кандидати, які зараз на вступ до ФРІ, вони повинні там бути, аби розуміти, для чого їм далі рухатися. Взагалі ми розповідаємо про те, як вкладувати інвестицію в розвиток самого себе. Слухай, це круто. Це не те, щоб лежати десь на дивані і казати, от я міг би то-то-то, ви їх навчите, як робити, так, щоб не просто говорити, а й діяти. Так? Ну, це круто. Я так розумію, ви зараз і набираєте до своєї організації, так? Що може будь-який миколаївець, молодь якась прийти до вас приєднатися, але... Так, звісно, у нас постійно йде набір, і після якогось проєкту до нас під'єднуються люди, і намагаємось їм допомогти розвивати себе як особистість, і це насправді дуже допомагає в подальшому житті. Також у нас, незважаючи на такі серйозні проекти, як фрішкола, є більш розважальні, такі як мафія, щоб просто прийти, погратися, такі як драбина, щоб розповісти якісь свої внутрішні переживання, можливо, виразити свої думки. І, ми розвиваємось практично в всіх напрямках. А от під час драбини, чи не були якийсь, можливо, слухач, чи хто був задіяний, підійшли і сказали, а може от щось таке зробимо, от якийсь інший формат, чи якийсь проєкт, чи пропонували щось? Нам не пропонували, але ми будемо робити. В нас є ідеї, як розширити формат драбини, ми будемо додавати музичні форми, будемо додавати прозу, і взагалі можна буде на драбині робити все, що завгодно. Все залежить від митця, творця, який захоче це зробити. Тобто можна буде співати, грати на інструментах, так вже роблять у інших містах, і ми також це плануємо. Також драбина буде пересуватися декількома локаціями, як це також робиться в інших містах. Тобто починається все з одного місця, угу. І потім в інші місця йдуть разом з драбиною люди. Можливо, повідкрити таємницю, де наступне місце буде, взагалі, коли можна буде наступний раз прийти і поділитися своїм талантом? Приблизно через місяць ми плануємо. Анонси будуть на нашій сторінці Facebook, але місце буде в центрі, 100%. Десь поблизу від людей. Згодом, дівчата, ви молодці, дійсно круто. А от ще ви казали, що ви читали. Чи можете зараз от миколаївців, можливо, пробудити своїм віршем? Хтось із вас, можливо, зачитає? Так? Я коли зачитувала свої вірші, я любитель класики російської літератури, тому... У мене дуже сумні вірші, тому я думаю, може, я краще Олександра, бо я навряд чи пробудю миколаївців. Я можу такий коротенький вірш Олександра Олеся, саме про поезію, як я її бачу. Він називається «Серце моє клітка». Серце моє клітка, а пісні – вірші, що об неї б'ються і на волю рвуться, в небо, в сяйво дня. Хочеш, нахилися до грудей моїх, скільки там літає, скільки там співає голосних пташок. Хочеш слухати пісню? Випускаю пташку, розчиняю дверця, чуєш сльози серця з кров'ю пополам. Дякую. Такий поетичний ранок у нас сьогодні, так, знаєте, прокидаємось. Дякую вам взагалі, дівчата, за те, що розвиваєте молодь, даєте їй поштовх на те, щоб діяти, а не просто говорити. Дякую вам. Я нагадую, Олександра Маковій, координатор проєкту «Драбина», та Дар'я Старинська, голова виокремленого підрозділу Всеукраїнської молодіжної громадської організації «ФРІ» у місті Миколаїв. Сьогодні були у нас в гостях, поділились своїми проєктами, розказали, що цікавенького ще чекає на молодь, тож давайте долучайтесь, слідкуйте за анонсами і долучайтесь до таких активностей. Миколаїві. Дякую вам, дівчата.